На зміну новорічному теплу до України прийшли справжні морози. Снігопади та ожеледиця панують практично на всій території країни, а стовпчики термометрів вже давно опустилися нижче нуля. На вихідні синоптики прогнозують ще більше похолодання. Місцями температура сягатиме 20 градусів морозу. В містах вже почали розгортати пункти обігріву. Для чого вони потрібні, розбиралися наші кореспонденти. Тільки-но зима увійшла у права, приймальне відділення 3-ї міської лікарні Черкас перейшло в авральний режим роботи. Сюди десятками щодня привозять жертв ожеледиці із переломами, розтягненнями та забоями. Стрімке ж похолодання додало лікарям ще більше роботи. У палатах з'явились пацієнти з обмороженнями. Як самочувствие? Добре. Нормально себе чувствуєте? Так. Основний контингент таких пацієнтів – це безхатченки, розповідає хірург Богдан Карман. Вони найбільше страждають від холодів, часто не мають теплого одягу, взуття і можливості зігрітись. Обмороження наступає непомітно, каже медик, і для цього не обов'язково потрібен лютий мороз. Нуль. При нулю вже можливе відмороження. Спочатку переохолодження, обмороження, потім гангрена, а потім вже потрібно їх лікувати більш радикально. А лютувати морози збираються не на жарт. За прогнозами синоптиків, цими вихідними Україну чекає значне похолодання, якому передували снігопади. Їх приніс північний циклон. Сам центр циклону вже залишив територію України, тому в його тиловій частині буде потрапляти холодне арктичне повітря. Ми чекаємо суттєве похолодання. Вже найближчої ночі 12-17 градусів морозу. Комунальники до холодів готуються по-своєму. Відсьогодні запрацює пункт обігріву. Вже кілька років поспіль такі пункти розгортають стаціонарно у будівлях. З 8 ранку до 5 вечора сюди зможе зайти будь-який перехожий, аби зігрітись та випити гарячого чаю чи кави. Щоправда, з дотриманням всіх карантинних норм. Якщо немає маски, то ми видамо маску. Дезінфекцію ми робили 2-3 рази в день. Зараз будемо робити частіше, якщо будуть до нас заходити. Ну, по опиту прошлих років, то у нас було до 10 осіб. Ну, вони не всі разом приходять. Загалом на час холодів у Черкасах працюватиме 22 пункти обігріву у кожному районі міста. Один з них навіть цілодобово, аби безхатченки там могли і переночувати. За прогнозами синоптиків, похолодання триватиме всього тиждень. І вже з 20 січня морози мають відступити. Галина Якушко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаси.